Каноніри бастують. Фанати лондонського футбольного клубу «Арсенал» мають намір влаштувати акцію протесту на найближчому домашньому матчі своєї команди проти Блекберна. Команді Арсена Венгера вдалося набрати всього одне очко у чотирьох останніх матчах чемпіонату Англії. Лондонська команда поступилася при цьому навіть командам, які займають 13-те і 14-те місце у турнірній таблиці – Фулхему і Суонсі. В результаті цього «Арсенал» опустився на сьому сходинку у турнірній таблиці відразу після закінчення останньої гри команди проти Болтона, яка закінчилася нульовою нічиєю. В мережах Facebook і Twitter серед уболівальників «Арсеналу» з'явилися гасла «Ми хочемо одержати свої гроші назад», а також заклики бойкотувати найближчу зустріч з Блекберном. При цьому на червоні крісла, які під час матчу виявляться порожніми, фанати мають намір надіти чорні сміттєві пакети. Келвін Медоуз, представник руху «Куди йде наш Арсенал», пояснює дії вболівальників невдоволенням політикою клубу.